Система електронних торгів стала невід'ємною частиною українських державних закупівель. По суті, це зворотній аукціон, в якому учасники змагаються за право постачати замовнику певний товар або послугу. Перемагає той, чия ціна в підсумку виявиться низькою, а технічні характеристики товару або послуги відповідають тим, що заявлені в тендерній документації. Здавалось би, що все повинно бути просто і відкрито, без будь-яких махінацій. Але в Фонтанці буває і не так. Тендер на вивезення сміття з Фонтанки відбувся в лютому. Було декілька претендентів, і переможець запропонував ціну, що менше понад 500 тисяч гривень, ніж у конкурентів. Проте Фонтанська сільська рада дискваліфікувала цю компанію з надуманих міркувань. Цей тендер пройшов. В тендері побіла одна з компаній, яка дала більше, ніж на півмільйона гривень дешевле стоїмость від наступних учасників. Но эту компанию отклонили, дисквалифицировали и объявили участник, который дал больше на полмиллиона почему-то. Одразу ж до антимонопольного комітету поступила скарга, який, розглянувши всю ситуацію, запропонував Фонтанській сільській раді переглянути учасників та вибрати більш вигідніші пропозиції. Але замість цього вони вирішують об'явити другий тендер, в якому встановлюють заплутані та незрозумілі вимоги до документації. Учасник торгов має предоставити письмо від компании, которая обслуживает свалку, о том, что договор, который уже участник предоставил на то, что он вывезет мусор на эту свалку, договор будет полностью обслужен в течение всего срока действия договора. То есть, ну, масло масляное. Дайте нам договор, дайте нам письмо, что этот договор будет выполнен. А поки йдуть всі ці бюрократичні дії і визначення того, хто буде вивозити сміття, вже 3 місяці так і не зрозуміло, хто за це відповідає. І чи буде ця робота взагалі продовжена, адже договір на цей рік так і не укладено. Зараз ми стоїмо перед епідемією, да, серйозною. Якщо в цей час ще й не буде вивозитися мусор з села, сміття з села, це буде великою проблемою. І тому ми сьогодні з депутатами звернулися до Фонтанської сільської ради за отриманням роз'яснень цього питання. Що буде надалі, доки сказати важко. Проте ми слідкуємо за всіма подіями і будемо тримати вас в курсі справ.